На театральному майдані обласного центру вже красується ялинка. Незабаром її прикрасять, і вона створюватиме святковий настрій тернополянам. І не лише вона, як і минулого року, цьогоріч у центрі Тернополя буде файне зимове містечко. Запрацювати воно має з 15 грудня. Хочемо збільшити територію файного зимового містечка на дві локації – театральний майдан і парк Шевченка. Цього року ми встановлюємо велику кількість атракціонів, привозимо їх з-за кордону, привозимо їх з інших областей і робимо таке, можна сказати, атракційне містечко з різними видами атракціонів на всі вікові групи. В парку Шевченка ми хочемо також встановлювати атракціони, але зараз є технічна проблема завозу цих атракціонів безпосередньо в парк, оскільки вони важкі і габаритні. Якщо парк Шевченка ще таки під питанням, то про те, яким буде театральний майдан, вже можна впевнено говорити. Буде там і ковзанка, і ярмарок, і ігрові зони. Ціни на розваги, запевняє Тарас Ковальчук, будуть лояльними. Будемо бачити, якщо буде мороз, але не буде снігу, тоді нам сніг придеться настрілювати пушками. Це будуть одні витрати. Якщо сніг буде і ми його просто зберемо, настелимо подушкою і запресуємо, це будуть набагато менші витрати. Знову ж таки, все залежить від витрат. Але я думаю, що в середньому можна буде вписатися в чек від 20 до 60 гривень, що по атракціонах, що по ковзанках і інших атракціях. Щодо гастрономічних особливостей файного зимового містечка, то цьогоріч, враховуючи побажання мешканців та гостей, внесли деякі корективи. Ми на театральному майдані відмовляємося від алкоголю. Єдине, що можна прирівняти до алкоголю і є автентичною стравою новорічною, це буде глінтвейн. Дуже багато було скарг на дим від теплових цехів при приготуванні різноманітних ковбасок і м'яса. Оскільки люди жалілися, що вони приходять з таким димовим запахом, відповідно, ми також врахували ці побажання і забрали ці речі цього року з театрального майдану. А якщо вдасться зробити локацію в парку Шевченка, то ці всі речі будуть в нас у парку Шевченка.